так? Як машинка їздить? Брум-брум, колеса є, так? А машинка якого кольору? Каже, синього. Синій кольор. От так машинка поїхала. Валентина зі Старокостянтинова грає з сином Іваном у новому дитячому просторі. Хлопчику розповіла, подобаються машинки та динозаври. Знайшли тут заняття і дві доньки Валентини. Дітям цікаво, вони розвиваються, з задоволенням приходять. Старшій мені дочці подобається читати книжки, багато цікавих нових книжок. Дуже в нас з захопленням чекає, коли нові книжки постачаються. Середня любить так само приходити на майстер-класи. Донька Валентини Софія розповіла, цікавиться різною літературою. Я люблю читати цікаві якісь історії про якихось казкових героїв. Я люблю ще про якихось цікавих письменників, яких я не знаю, цікавлюся ними. Дитячий простір є частиною Старокостянтинівської центральної публічної бібліотеки. Зі слів виконувачки обов'язків директора Лілії Суходольської, він орієнтований на дітей віком до 13 років. Можуть дітки працювати у творчій майстерні. Є книги, інтерактивна дошка, ігровий майданчик. Тобто це простір, де мешканці наймолодші нашої громади, наймолодші читачі, можуть з задоволенням провести свій вільний час. Зі слів Лілії Суходольської, у місті це перший дитячий простір, який може трансформуватися залежно від потреби читачів. Роботи тривали півроку. Відкрити такий простір вирішили, аби підтримати дітей у воєнний час, розповіла керуюча справами виконкому міської ради Наталія Шабельник. Ми оновили повністю все це приміщення, зняли все старе, пофарбували стіни, стелю, освітлення, абсолютно все нове. Фінансування з бюджету міста через програми культурної політики. Техніку та меблі для дитячого простору купили представники благодійного фонду «Рокада». Зі слів регіональної координаторки Хмельницького осередку фонду Тетяни Сич, в області це сьомий такий простір. Основна мета діяльності безпечних просторів по Хмельницькій області полягає в тому, щоб в громаді був простір, де можна проводити роботу з дітьми, яка спрямована саме на стабілізацію їхнього внутрішнього стану і на успішний інтеграційний процес діток внутрішньопереміщених до місцевої громади. Що ми малюємо? Маска яка? Людини павука. Соціальна психологиня фонду Людмила Бездітна на майстер-класі «Маска моєї суперсили» допомагає, розповіла, дітям боротися з тривожністю. Наприклад, можна сказати, що в нас є така суперсила, да? Ми відважні українці, і у нас є така маска, яку ми загадавши якесь бажання, вона нас там може надати якоїсь там, я не знаю, там відваги, да? Що ми можемо не переживати, що все буде добре. У дитячому просторі в бібліотеці, окрім майстер-класів, розповіла виконувачка обов'язків її директора, будуть організовувати різні розваги та фестивалі. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.